Це село Федорівка Кропивницького району. На полі площею майже 60 гектарів сіють кукурудзу. Ми бачимо, ось вона 6-7 сантиметрів ми сіємо зараз. Трохи глибше, на 2-1,5 сантиметра, ніж в минулому році. Через те, що верхній шар ґрунту пересушений. Якщо ми зараз положимо насіння в суху землю, то нам прийдеться чекати дощу і будуть нерівномірні сходи. Агроном Орест Гранат показує, як визначав, коли можна сіяти. Каже, те, що садять глибше, на сходи вплине. Вона зійде, але більше потратить енергію на те, щоб вилізти з ґрунту. Заважуємо на великий урожай, але в зв'язку з несприятливими умовами ми посіви кукурудзи зменшили на 30%. Через погодні, да, тому що немає вологи. І будемо сіяти льон, сою. Директор сільськогосподарського товариства Микола Яценко каже, ранні зернові цьогоріч не сіяв. Кліматично все міняється і змінилося в цьому році. Це ще раз доказало, що ми вже кліматично відносимося. Коли 3 роки назад така погода була в Херсоні, то зараз практично вона перейшла вже в Кіровоград. Вже змістилось десь на 300-400 кілометрів клімат заходить. Ну, тобто, щоб убрати зони ризику. Просто більше посім культур, які для нас нові. Хочемо побачити, як воно буде в хазяйстві розвиватися, льоноводство, допустимо. Ну і зменшимо ризик того, що ми, допустимо, що знедобремо якийсь врожай кукурузи. Соответственно, які будуть внедрятися нові технології по новим культурам. На початку квітня були морози, які вплинуть на урожай озимих, розповідає Марія Чорна. 1 квітня температурний режим був на території області критичний в плані пониження температур. Зокрема, по деякій території на поверхні ґрунту і в повітрі температура знизилась до мінус 8-12 градусів, а в деяких територіях нашої області до мінус 15. Тому це негативно вплинуло на ріст озимих зернових, які зараз продовжують свій ріст, і, зрозуміло, на весняно-польові роботи, тому що зазвичай в цей період у нас в ґрунті мала би бути волога, але завдяки тому, що зараз суховіє, вологи, необхідної кількості вологи в метровому шарі ґрунту, на жаль, немає. Як вийдуть культури із цього стану, ми будемо бачити через 10-20 днів. І наші аграрії, завдяки тому, що такі погодно-кліматичні умови, на жаль, втратять десь від 15 до 25% врожайності. Додає, через прогнозовані втрати урожаю озимих цього року не вдасться зібрати 4 мільйони тонн зернових, як торік. Посівна кампанія ранніх зернових у Кіровоградській області триватиме ще тиждень. Після цього аграрії почнуть сіяти пізні культури. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.